12 вентиляторів і дві величезні та легкі хустини. Незвична ідея і надзвичайне видовище. І думки від Сніжани Палащенко на фінал нашої частини випуску. Часом слова підносять до неба, а іноді опускають під землю. Хтось може зіграти роль без вуалі, а комусь не потрібний театр. Вивільни маски, які одягаєш на щодень. Покажи природу, вона не сковує і не вимагає. Лише віддає добром на добро. Закручує у вихорі і показує, хто є хто. Від любові до ненависті кроків нема. Лише наші почуття. Це заворожує людей у вас.